За безпеку необхідно платити, за її відсутність – розплачуватися. Вони мають армію оборони ЦАХАЛ, відомство розвідки та спеціальних завдань МОСАД і пересувну систему протиповітряної оборони «Залізний купол». Усі вважаються одними з найефективніших у світі. Кожна позиція у своїй категорії. Та не менш вагомими є дипломатичні спроби Ізраїлю на геополітичній арені, а надто коли тиснуть з усібіч, іноді м'яко. Я з занепокоєнням спостерігаю, як уже кілька місяців поспіль зростають сутички і рівень насильства між Палестиною та Ізраїлем. У збройних нападах гинуть діти з обох боків. Щиро сподіваюся, що ізраїльська і палестинська влади нарешті розпочнуть діалог і вибудують взаємну довіру, без якої на святій землі ніколи не буде миру. Та здебільшого відкрито звинувачують на міжнародних майданчиках. Противоправні дії Ізраїлю виходять за рамки западного берега ріки Йордан і сектора Газа. Затрагують сусідні арабські країни з многочисленными епізодами нарушення їх суверенітету. Союзники захищають Ізраїль із не меншою завзятістю, а дипломатія балансує на межі. Система ООН рясніє антиізраїльськими заявами. Досить згадати численні резолюції, що мають на меті лише очорнити Ізраїль. Це ж ніяк не наближує ізраїльтян і палестинців до миру. Балансувати на дипломатичному роздоріжжі Ізраїлю довелося і щодо війни в Україні. Від самого початку збройного вторгнення і офіційна влада, і більшість тамтешніх громадян агресію засудили. До України великими партіями йшла ізраїльська гуманітарна допомога, а поранених бійців ЗСУ та вивезених із окупації цивільних приймають на лікування та реабілітацію. Але Ізраїль стоїть на боці українського народу і вітає політику західного світу, який підтримує Україну. Однак я не бачу нашу країну постачальником зброї для ЗСУ, передусім із регіональних міркувань безпеки. Росія відіграє значну роль на Близькому Сході, і частина наших життєво важливих інтересів залежить від наших відносин із Кремлем. Будь-який необережний крок з боку Ізраїлю може зашкодити цьому діалогу, що в свою чергу поставить під загрозу безпеку самого Ізраїлю. Втім, і таку, здавалося би, впевнену позицію ледь не похитнули так звані дипломатичні таланти росіян. Ці перли Лаврова вже стали міжнародною ганьбою. Якщо правильно пам'ятаю, боюся ошибитися, але, по-моєму, у Гітлера теж була єврейська кров. Це абсолютно нічого не значить. І ми вже давно слышали мудрий єврейський народ, який говорить, що самые ярые антисемити, як правило, євреї. Таку зухвалу заяву Ізраїль без уваги не залишив і одразу ж викликав російського посла на килим. Загладити провину тоді спробував Путін, особисто зателефонувавши прем'єру Нафталі Беннету, перепросивши за лавровські закиди. Та коли перша хвиля обурення минула, Кремль знову почав наводити мости з ворожими Ізраїлю країнами. У червні до Тегерана прилетів той таки Лавров, а у липні і сам Путін. І це ще до початку масових поставок до Росії іранських дронів «Камікадзе». Уже за місяць після цього рукостискання іранські дрони-шахеди, замасковані під російський бренд «Герань», полетіли по Україні. Попри офіційний запит надати системи протиповітряної оборони, тодішня ізраїльська влада Києву відмовила. Втім, за місяць уряд Яїра Лапіда став колишнім. І не останню роль у цьому, наголошують оглядачі, зіграла війна в Україні. Ми захищаємо всіх від ісламських радикалів, а надто від іранського режиму. Я зроблю все, щоб Тегеран не отримав ядерну зброю, навіть якщо доведеться вступити у відкритий конфлікт із чинною іранською владою. Саме на посиленні радикальної риторики Нетаньяху вдалося повернутися до влади, вважають аналітики. Адже з результатами вересневого опитування на замовлення Інституту зовнішньої та регіональної політики «Мідвін» за зближення з Росією виступають лише 2% ізраїльтян, тоді як всебічну підтримку України хвалили б 28%. Для ізраїльтян питання безпеки пріоритетне на порядку денному. Попередній же уряд громадськість вважає недостатньо жорстким.
та не Україною єдиною. Після 12-річної перерви Ізраїль повністю відновив дипломатичні відносини з Туреччиною. У 2010-му турецька флотилія «Свободи» намагалася прорвати морську блокаду сектору Гази, але її спинив ізраїльський спецназ. У вересні цього року турецький військовий корабель уперше за 12 років пришвартувався в ізраїльській Хайфі в рамках морських навчань НАТО. А у жовтні в Анкарі приземлився літак міністра оборони Ізраїлю. Після контактів на найвищому рівні сторони домовляються, повертають одне одному послів і консулів. Ще одну дипломатичну перемогу, як називають її незалежні оглядачі, Ізраїль здобув у затяжних суперечках із Ліваном. Технічно країни все ще перебувають у стані війни, та за посередництво Сполучених Штатів сторони погодили демаркацію кордонів у Середземному морі. Документи підписували окремо. А потім обмінялися копіями в окремих залах штаб-квартири оперативної групи ООН у ліванському місті Накура. Ізраїль – країна, що фактично живе у стані війни від свого створення. Вибороти право на своє існування, попри потужний тиск арабського світу, маленька країна зуміла передусім завдяки військовій міці, яку відтоді нарощує, але водночас грає на випередження на дипломатичному фронті. За безпеку необхідно платити, за її відсутність – розплачуватися.